Всім привіт! І сьогодні ми граємо танки. Поїхали! Ось ми жовті. Ломчики тактика стоять на місці. Вон наші вороги. Той лазер. Секретний якийсь міст. Він вирив. Чекай в нього виріком. Перехвати його, перехват, давай, перехват. Він тікає від нас, він боягуз. Водій. Нам ще треба три танка. Пух. Ще два. Давай. Ну, залишився ще один танк. Є, виграш! Ось таке в нас відео вийшло. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Па-па!